Коли мене дружина розбудила, сказала, що ракети запущені Львів, Івано-Франківськ, ну це я просто був шокований. Я був шокований, в першу чергу я подумав про те, що мені просто необхідно евакувати родину свою. Так, ранок 24 лютого, пригадує доброволець Андрій. Того ж дня чоловік ухвалив рішення евакуювати родину і повернутися в розташування добровольчого формування. До останнього я всім казав, що ми разом перетинаємо кордон, тому що в мене є повна причина перетнути кордон і поїхати було з України. Потім вже перед кордоном я сказав, що я не можу поїхати. І вони перетнули кордон без мене, і я повернувся. Це мені вже потім дружина сказала, що іншого вчинку вона від мене не очікувала. Пан Андрій не мав бойового досвіду, тож пройшов вишкіл на батьківщині в Івано-Франківську, а після став на другу лінію оборони Запоріжжя. Наші люди почали збиратися, тому що ми знайомі ще з 14-го року. Я приймав участь і в Революції Гідності, був на Києві на Майдані, потім приїхав з Майдану в Запорізькій самообороні. Найважче із забезпеченням добровольчого батальйону, адже майже всі витрати на плечах волонтерів та небайдужих людей. Дякуючи волонтерам, тільки волонтерам, у нас немає жодного забезпечення такого, ми звертаємося до волонтерів. Завдяки мерії якісь там кошти копійки отримують люди, так, але це порівняно з тими боргами, які наростають, скажімо, за домашні якісь послуги, за газ, за все інше, то квартплата. Ну, вони мізерні і в людей, але не дивлячись на це, люди живуть надією, що після перемоги вони зможуть, скажімо, стати на відбудову країни. Пан Андрій каже, вже звик до життя в польових умовах, але сумує за родиною та спілкуванням із малечою. Адже до початку повномасштабної війни приймав у резиденції Святого Миколая сотні дітей. Пригадує, минулих новорічних свят малеча до нього зверталася із недитячими мріями. Мир, швидшої перемоги, повернення території України і зовсім не дитячі були бажання в цьому році. От якось, тобто, мабуть, дітки відчували, що наближається така загроза, яку ми маємо сьогодні, війна з Рефією. Діти, вони настільки чисті, вони настільки правдиві, що ніколи ніхто так правду не скаже, як дитина. Попри ситуацію в країні, пан Андрій каже, 19 грудня приїде до Запоріжжя, аби малеча отримала привітання від Святого Миколая. Думаю, якісь подарунки я придумаю, тобто, можливо, знайду якихось спонсорів. Всі думають про свою сім'ю, про своїх діточок, мріють про закінчення війни, як ми з'їздимо хоча б в Бердянськ. Якщо заробимо трошки більше грошей, поїдемо в свій Крим, відвідаємо, розумієте? Тобто, ми позитивно, ми думаємо тільки позитивно і живемо лише позитивно. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.